У Сумах відновив роботу реабілітаційний центр, який закрився торік у березні через повномасштабне вторгнення Росії. Відтепер же усі медичні послуги знову безкоштовно доступні для учасників бойових дій та їхніх сімей. Про те, як функціонує установа, розкаже наша Олександра Дорта. Сумська міська рада виділила майже 1 400 000 гривень на реабілітацію учасників бойових дій. Для них у центрі запрацював кабінет з водними процедурами, фізіотерапевтичний кабінет та зал лікувальної фізкультури, де поставили 18 сучасних тренажерів. Крім того, тут надаватимуть і психологічну допомогу. Апарати у нас сучасні, технологія, індивідуальний підхід лікаря-фізіотерапевта, який безпосередньо приймає участь у здійсненні процедур, тобто біля кожного пацієнта. І це має відновлювальний ефект, тобто має довгосрочну перспективу в тому, щоб покращувати надання допомоги. Також дуже важливий момент займає і психологічна допомога нашим бійцям та учасників їхніх сімей, тому що вони приходять сюди, скажімо так, ще й в пригніченому настрої. Допомогу тут можуть отримати не лише українські захисники, але й волонтери та члени сімей загиблих військових. Ті, хто в нас зареєстровані, це захисники, захисниці, члени їх родин, добровольці. Велика увага приділяється нам, у нас це членам сімей загиблих. Всі до нас приходять, можуть телефонувати, можуть записуватися без черги. Всі зразу до лікаря-невропатолога, фізіотерапевта. І відповідно до того ми вже направляємо, кому які послуги потрібно. За словами міського голови Олександра Лисенка, наразі міськрада шукає додаткові приміщення, аби в майбутньому створити ціле реабілітаційне містечко для наших захисників. От щойно ми обговорили питання розширення саме наших потужностей, пошук інших приміщень, додаткових приміщень. Можливо, ми розглядаємо зараз також і можливість добудови в даному приміщенні зроду, тому що йде розширення послуг і вже є пропозиції у колектива, вже у фахівців, у медичних працівників є пропозиції по розширенню кількості послуг саме центру реабілітації. Наразі у центрі на обліку перебуває майже 3 000 пацієнтів, але місця ще є. А коли центр розшириться, тут зможуть допомогти ще більшій кількості людей. Олександра Дорда, Юрій Іщенко, новини «Правда тут».